25 квітня в міському палаці культури про свої здобутки та творчі надбання перед світловодцями звітувала Світловодська дитяча школа мистецтв, спеціалізований заклад, в якому наразі навчається більше 200 світловодських талановитих дітей. Свої досягнення за навчальний рік, що вже добігає кінця, демонстрували на сцені палацу культури представники музичного відділення і класу хореографії. Оцінити високу виконавську майстерність вихованців Світловодської дитячої школи мистецтв мали змогу світловодські глядачі, шанувальники дитячої музичної творчості, які завітали на звітний концерт цього мистецького закладу. На розсуд аудиторії було представлено класичні, народні та популярні сучасні музичні композиції, в тому числі у виконанні переможців мистецьких конкурсів різного рівня. Концерту стали переможці обласного конкурсу «Парусток», всеукраїнського «Провесінь» та міжнародних музичних конкурсів, де учні Світловодської дитячої школи мистецтв продемонстрували неабиякі здібності та таланти, здобувши для рідної школи призові місця на цих престижних змаганнях. У літніх концертах ми бачимо, з яким піднесенням виходять на цю сцену наші діти, з якою радістю вони дарують нам свій талант. Адже кожній дитині необхідно відчувати, що їхня майстерність, наполеглива праця необхідна нам, дорослим, як ковток свіжого повітря. Вони виступали для нас і заради нас. Тож давайте ще раз щиримо оплески. Ми також вітаємо переможців мистецьких конкурсів різного рівня та дякуємо за справжнє свято мистецтва, яке подарували своїм прихильникам учні та викладачі Світловодської дитячої школи мистецтв. Тетяна Головачова, Нікіта Асташов, телерадіокомпанія «Веселка».